Хмельницький хлібокомбінат вже багато років випікає сорти соціального хліба. Запашний та рум'яний буханець вже з самого ранку можна придбати у торговій мережі. Але атаки ворога на об'єкти енергетики та можливе здорожчання пального вплинуть і на ціну хліба. Два основні фактори, на чому ми печемо хліб, це електроенергія і газ. Електроенергія здорожчала, звичайно, у нас булочні цех, печі, розтійні шафи, вони всі, звичайно, на електроенергії. І вони споживають багато, і в нас в відсотковому такому співвідношенні зростання, воно дуже впливає на це. В енергосистемі досі спостерігається дефіцит електроенергії. Адже навіть у надскладні часи пекарі підприємства виготовляють продукцію, адже вона їде і на передову. Електроенергія зараз, ви знаєте, що кризова, нам часто не вистачає цієї електроенергії. Слава Богу, нам не виключають, бо ми критичне підприємство, ми мусимо забезпечити хмельничан і область хлібом, але маємо проблеми. У Верховній Раді зареєстровано проєкт номер 9348, яким пропонується встановити з 1 липня 2023 року ставки акцизного податку на пальне. А це змусить виробників підняти цінники і на хліб. Та наскільки здорожчає буханець білого хліба, остаточної ціни виробники поки не підрахували. На 2 гривні це однозначно буде, має бути здорожчання, тому що якісь мінімальний рівень рентабельності все рівно повинен бути. Тому що в нас так само є люди, в нас є якісь проекти. Зараз, хоча війна, ми заморозили всі такі інвест-проекти, ми заморозили якесь там будівництво. Тож підприємство навіть у тривоги та можливі обстріли виготовляє свою продукцію, а також шукає працівників у колектив.